Ми збирали підписи під петиціями, до в яких громадяни України погоджуються з тим, що треба вимагати фінансової прозорості у політичних партій та кандидатів. Ми по всій Україні зібрали близько 5335 підписів. Ну, ще підписи в багатьох областях збираються, тому ця цифра буде змінюватися. Також по всій країні 556 кандидатів у депутати і мери підписали декларації відповідальності. Також проведено з понад 1300 зустрічей з громадянами. Це різні лекції, вуличні акції, це форуми, це тренінги. Можемо похвалитися, у нас станом на 1 жовтня на Волині було найбільше підписаних декларацій відповідальності у західному макрорегіоні. Ми тоді вже назбирали понад 100 декларацій відповідальності. Станом на сьогодні у нас є 113 декларацій відповідальності від представників різних політичних сил. Також на Волині 400 громадян простих підписалися під петицією з вимогою вимагати фінансової прозорості. Тут домінантно це кандидати до Луцької міської ради. Тут також включені кандидати в мерів, а в нас є підпис декларації, під якими підписалися в мери в інші міста, а також кандидати в депутати до обласної ради і районних рад. Блок Петра Порошенка – 19, Європейська партія – 16, Самопоміч – 15, Громадянська позиція – 14, так само Народний контроль – 14, Сила людей – 12, Партія зелених – 4, Батьківщина – 4, Наш край – 3 і Партія Ляшка – 3. Тут додані ще три партії, такі як УКРОП, Аграрна партія України і Свобода. Це три партії, до яких ми приходили з деклараціями відповідальності, представникам яких ми вручали ці власне бланки. Ось всі ці 113 декларацій відповідальності, їх можна пофотографувати, пошукати кандидатів, які вам цікаві, вони посортовані по політичних партіях. На жаль, жоден... вибачте, я ще забула додати опозиційний блок. Помилка. Ще четверта партія – опозиційний блок. Це чотири партії, до яких ми приходили, приносили, але, на жаль, реакції не було. Перша частина, друга – під обома вони підписувалися. Першу частину, фактично, ми зараз ще в процесі аналізу. 1 жовтня мали надіслати нам декларації про доходи. До 20 жовтня, згідно закону, вони подають проміжні фінансові звіти. Проміжні фінансові звіти подають політичні партії, які створюють виборчі фонди. Ми ж попросили, щоб нам надіслали і звіти політичних партій, організацій, а також звіти самих кандидатів. 30 жовтня вже буде оприлюднений фінальний фінансовий звіт. І, власне, на 30 жовтня, це, напевно, в перших числах листопада, ми дамо вже повністю вичерпні фінальні дані по тому, хто з партій, які партії нам надали фінансові звіти, які не надали.